нашій студії вже з'явилися творці серіалу, уривок якого ми щойно переглянули. Отож, вітайте. До нас завітали Оксана Мойцева, заступниця з виховної роботи Чернівецької гімназії номер 4, Ольга Бурдейна, сценаристка, режисерка, монтажерка, акторка серіалу «Шкільне реаліті 2», а також Юлія Яськова та Роман Савтенко, актори серіалу «Шкільне реаліті 2». Доброго ранку вам! Шановні гості, а цікаво довідати, з чого все, власне, розпочалося, як ви довідались про проєкт «Шкільне реаліті» і чому зважились взяти участь у цьому проєкті? Ну, насамперед, добрий ранок вам. Дуже затишно в вашій студії. Дякую. Такі гарні ведучі, усміхнені, просто чудово. От насправді я знайшла такий шлях до відкриття цього проєкту. От я, власне, громадська активістка і людина, яка намагається щось досягнути в цьому житті, тому от підписана на різні сайти, на різні організації. От якось огортала якби сторінку у Фейсбуці і от побачила цей проект «Шкільне реаліті». Мене це зацікавило, я захопилася і думаю, от потрібно зібрати команду. Найцікавіше це те, що я дізналася про цей проєкт вже за день до закінчення реєстрації, тому потрібно було максимально швидко спілкуватися. Екстремальні умови були, так? Так, потрібно було зібрати і команду, і загалом підготувати сценарій, і я вже якось на це зважилась, думаю, ну, якщо є такий шанс, якщо Бог дає такий шанс, то потрібно за нього хапатися і все-таки щось робити. От, власне, я зібрала таку чудову команду, ми узгодили це все з Оксаною Петрівною, це навчально-виховної роботи заступник, і от якось ми отак от згрудувалися, це зробили, досягли такого результату, такого відео, і от, власне, вже 6 тисяч переглядів в Ютубі, і це просто шалена цифра, і от, власне, дякуємо кожному. Ось ви радо долучилися до цієї авантюри, що вам запропонували? Звичайно, мені ввечері подзвонила Оля, сказала, Юля, тут така ситуація, терміново, потрібно вирішувати, є один такий проєкт, і я б дуже хотіла, щоб ти взяла у ньому участь. Я одразу погодилась, бо я займаюся театральною студією, як і Роман. Ви вже знали, що і до чого. От, і я залюбки взяла участь у цьому. Пані Оксано, як ви поставились до цієї ідеї, яка реалізовувалася просто блискавично швидко, ми так розуміємо? Так, блискавично швидко. В п'ятницю Олічка до мене звернулася. В понеділок ми вже всі активно голосували в мережі Facebook. Ну, спочатку що я... Що означає голосували? Розкажіть, для чого? Голосували, ми передивлялися відеопрезентацію про нашу школу. Ага. О, тому що проект передбачає, перш за все, потрібно було зняти відеоролик про свій навчальний заклад. От, і ми, звичайно, долучились до цього, діти відзняли відеоролик, відправили, і це був перший етап, власне, цього проєкту. Угу. Як готували сценарій в таких умовах, тому що ми з Діаною добре розуміємо, що, що це таке готувати сценарій в таких екстремальних умовах, а як виконували, втілювали його в життя і скільки часу пішло на реалізацію, тому що ми побачили фрагменти і насправді робота солідна і, ну, на мою думку, вона вимагає чимало часу і зусиль. Як вам це все вдалося? Ну, насамперед хочу сказати, що було кілька етапів. От насправді перший етап – це те, що ми готували за один день. І от, власне, вийшло коротке відео, не таке все-таки доцільне, не таке якісне. Ну, чекайте, але... досконалість меж немає, ми це розуміємо, але все-таки. І от нам, власне, вдалося потрапити в 50-ку найкращих шкіл зі 170-ти. От, і в моїй радісті не було просто меж, коли я про це дізналася. І от, коли нам передали естафету, це ж передається від школи до школи. От я просто була трошки в розпачі, бо я ще, окрім того, що займаюся оцією всією активністю, я ще й призер олімпіади, мені потрібно було готуватися. Ні часу на підготовку до олімпіади. Але нічого, я от зібрала себе в руки, зібрала всі свої сили. І от в період субота-неділя написала сценарій, вже продумала всі деталі.
зуміла якось себе от направити, націлити на це. Знову ж таки, всіх згуртувала. Заохотити усіх так. Взяти участь у цьому. Адже в нашій команді не тільки учні 9 класу з мого, також є з 10 класу учні. І було досить важко так знайти з ними підхід. Але от коли я вже запропонувала, коли почала їх просити, в них загорілися вогники в очах. І це було надзвичайно приємно, що от цією ідеєю переймаюся не тільки я, а ще й ціла команда. Ми згуртувалися разом, почали зйомки цього відео, якось все це почали скеровувати в правильне русло. І от, власне, в цьому допомагала моя команда Оксана Петрівна, яка в цьому нам просто давала якісь політики. Відпускала з уроків, щоб змогли все це відзнати. Власне, було важко, але ми все-таки довели це до кінця. А розкажи трішки ось про меседж цього серіалу, зокрема вашої серії. Ось, знаєте, яка головна думка? Ну, коли ми знімалися, все було дуже весело і друзі, ми здружилися. Ми хотіли донести, що та епоха, ті часи були дуже цікавими, але і наш час також має відповісти. До речі, як я зрозуміла, це кожна школа знімає свою серію, але як вони переплітаються одна між одною? Це ж все ж таки серіал, тобто має бути якась, знаєте, ниточка. Ниточка, так, яка пов'язує, так? Так, ну от, власне, є 10 серій, 10 тем запропонованих, і в кожній цій темі є по 5 серій. Кожна школа знімає свій меседж, кожна школа має якусь таку свою спеціалізацію, і от, власне, в цій серії потрібно розкрити і урок, і подати якусь таку актуальну проблему шкільну, тобто або булінг, або вже якісь такі теми, які зачіпають сьогодення. І от, власне, створити гарну картинку, гарну таку візуалізацію цього всього. І от хочу доповнити ще також слова Роми щодо меседжу нашого відео. В кінці є такі титри, що от, мрії можуть перенести нас в майбутнє, можуть перенести нас в минуле, і машина часу є в кожному з нас. І от саме ось це ми хотіли донести, що от насправді мрії можуть зробити надзвичайне. Все, що людині потрібно, це політ, це уява і фантазія, а далі це вже просто час вирішує. І от, власне, ця Даринка, яка змогла пройти попри оці от всі перешкоди, вона все-таки довела всім, що її фантазія і уява не має меж. І вона дійсно людина, якою потрібно захоплюватися і дійсно потрібно брати приклад з якою. Так, якщо докласти зусиль, мрії все ж збуваються. А насправді надзвичайно гарний меседж, який вам вдалося донести. А нам завжди цікаво подробиці з власне самого процесу. А як відбувалися зйомки, можливо, курйози якісь були. А ось ми так посміхнулися, я зрозуміла, що були. Тепер ми хочемо про них почути. Розповідайте. Юлечка, може ти щось? Що пригадується найперше? Ну, взагалі, не всі вчителі погоджувалися з нами і не хотіли деякі відпускати нас з уроків своїх, бо для них важливіше навчання. Але Оксана Петрівна все налагодила. Вона взяла ситуацію в свої руки. Допоміг карантин. Ага, ось так. І взагалі складно було працювати з апаратурою, бо ми ніхто з нас раніше ось, не володіли. А як вдалося? Тому що змонтовано гарно, відзняли також професійно, я би сказала. Всю апаратуру нам дали. Коробка з апаратурою прийшла від організаторів даного проєкту. Ага, ось так, але ж треба так. Було часу, щоб опанувати всю цю техніку. Так, ну діти в нас гарні навчаються, і це для них не вперше знімати відеоролики. Креативні, так. От, і ми швидко впоралися з завданням. До речі, не було якихось там суперечок під час знімального процесу, що ні, давайте змінимо, нам не подобається цей шматочок там сценарію, або давайте я буду грати іншу роль, дискусії, це мені не подобається. Полеміка була. Ви знаєте, от Олечка розказувала, яким чином відбувалися взагалі зйомки цього серіалу. От дивіться, існує 50 шкіл, відібраних для проекту, існує 10 тем. Тобто 50 шкіл розділені таким чином, що по 10 учасниць беруть певний проміжок часу участь у проєкті. І нам дісталася тема «Минуле в майбутньому. Мистецтво очима дітей».
Ця тема до нас надійшла від якої тема, Олічка, речі, так, від якої команди? Перед нами цю тему розкрила команда, учасниця попередня. Першого сезону, так? Так, так. Угу. От. Після нас наступних 10 команд, в одній команді з 10 достанеться знову ж та сама тема. Тема. Тобто угу. Даринка тут герой придуманий. Ага. Минулою командою, да. Розумієте? Тобто ми повинні створити серіал. Так. Серіал. Власне, це і мета організаторів даного конкурсу. До речі, організатори даного проєкту – це агентство США з міжнародних зв'язків. І, власне, їхньою метою є саме створення єдиного серіалу дітьми з різних куточків України, щоб об'єднати їх. До речі, а вас це не надихнуло з майбутньому знімати ще якісь відео, вже не в рамках цього проєкту? Ну, знаєте, я також веду активну ще театральну якусь таку от діяльність. І от у вас, власне, була в студії на презентації «Зоряна мандрівка», різних вистав. І от дійсно, це мене зачіпає, ці теми кіно, театр, це дійсно так круто, це от дійсно те, що мене цікавить. І от, звичайно, що і в майбутньому хочеться якось реалізовувати свої задуми, хочеться якось ділитися, хочеться щось таке незвичне і цікаве створювати, щоб і іншим було цікаво, і, власне, учасникам цього дійства також було небайдуже, і це була така захоплююча і крута тема. Юлія, Романе, не плануєте далі от знімати, все ж так, от брати участь в таких відео, придумати свій серіал про свою школу? Кожен процес його повинен мати продовження. Ну, взагалі, я у майбутньому планую продовжувати розвиватися у акторській діяльності, у кіноіндустрії. І, ну, якщо чесно, бути режисером це дуже складно, і для мене це мені легше просто зніматися. Ви ближче, ви акторки, коли вже так поставили якусь дію, задачу, і я її виконую. Реалізовувати. Повністю з Юлею з'єднуй. Повністю. Театр, написання кіно сценарію його режисура. Я повністю з ними згідна. Тому що бути режисером – це надзвичайно складно. Це така кропітка праця, яка вимагає всіх етапів. І, відповідно, ти повинен і вміти гарно передати емоцію, та ще й тобі потрібно вміти гарно висловити свої якісь почуття, емоцію, так? І потрібно якось направити в правильне русло свою команду. І от це дійсно важко. Це ще потрібно якось потім ще піар-менеджером працювати, щоб цю серію якось таке гарне середовище поширити, і щоб, власне, люди зголошувалися і підтримували нас якось так. До речі, якщо я не помиляюся, вам важливі ось перегляди у соціальних мережах, тому що це дає вам крок іти ось далі. Ось розкажіть про це трішки. Це і дає про нам додаткові бали. Додаткові бали, бо все рівно буде створене, вже вірніше воно створене журі, от, яке буде оцінювати акторську майстерність. От, але, звичайно, кількість переглядів це буде також нам важливо. Важливо, да, зрозуміло, то, шановні телеглядачі, а обов'язково радимо, просимо, закликаємо вас також переглянути ось цю серію, яку створили наші сьогоднішні гості, учні та вчителі нашої Чернівецької 4-ї гімназії. А як взагалі ось зараз ще продовжуватиметься цей процес другого сезону? Тому що ми знаємо, що були такі урочисті підсумки першого сезону. Є вже якісь плани конкретні? Ну, ми будемо чекати, поки візьмуть, перш за все, участь інші команди, ага, які тобто відібрані. Ага, ще ось цей так, такий флешмоб і передача так завдань. А нагородження переможців, власне, вже відбудеться в квітні. Ага, очікуєте вже. Очікуємо, дуже сподіваємось. Так. Так. Друзі, яким є шкільне реаліті 2, ми побачили у серіалах. А яким є от насправді шкільне життя?
море домашньої роботи. Особливо для учнів старших класів, так, які вже десь так обирають своє професійне майбутнє. Ну, насправді ми бажаємо, щоб ці шкільні роки для вас усіх запам'яталися на все життя, щоб ваша рідна школа допомогла вам обрати омріяний життєвий шлях. Ну і насправді переконані в тому, що такі творчі особистості, які сьогодні зібралися у нашій студії, ті, що нас бачать і чують, звичайно, бажаємо вам гарного, щасливого майбутнього. Дякую. І дякуємо вам, що ви цього ранку були з нами, тому ми знову ж таки повторюємо. Шукайте, дивіться і давайте підтримувати наших акторів вже майбутніх, вже можна так сказати. І чекаємо вас тоді з перемогою. Знаєте, щоб ви були так серед перших, і будемо в квітні вже про це говорити в студії нашого ранкового шоу.